Нову театральну традицію започаткували на Закарпатті. Фестиваль актуальної драматургії анонсували у облмуздрамтеатрі в Ужгороді. Втілити ідею у життя вдалося за підтримки ОВА краю. Розпочинає новий авторський театральний фестиваль, який вони назвали «Драма сьогодення». Запрошені колективи з різних областей України, запрошені вистави не просто вистави, а саме вистави, які збирають найбільшу кількість глядачів у себе в регіонах. У афіші фестивалю присутній флагман українського театрального мистецтва – театр імені Івана Франка. Це значить, що фестиваль дуже солідний і він привертає до себе увагу. Фестиваль буде цікавим та неординарним, запевняють театрали. Адже вистави провідних колективів України здебільшого про те, що зараз відбувається в державі. Звідси і назва «Драма сьогодення». Мета – аби всі побачили реалії воєнного часу. Чому, власне, драма сьогодення? Тому що ми живемо в такі часи, коли культура та мистецтво, воно мусить через сцену, через малюнки, через музику, через голос гукати про те, що ми маємо право на існування, ми вільна незалежна держава і нас ніщо не зламає. І як би нас не хотіли знищити, ми все одно, як той паросток соняшника, якщо ви побачите нашу афішу, то ви побачите, що в цих руїнах соняшник, він все одно квітне і він проростає. Так само і Україна. Як би нас не хотіли щемити і зламати, ми все одно будемо вириватися, ми будемо дуже голосно гукати про своє існування. Театральний форум найкращих вистав відбудеться з 13 по 18 травня. На великій сцені вистави стартують о 19 годині. До слова, на єдину постановку, що презентують на малій сцені, де задіяна закарпатка Римма Зюбіна, квитки вже розпродані. Тому прийняли рішення про додатковий показ.